Сьогодні у гідропарку Топільче розпочнуть святкування Дня захисника України, дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та 76-ї річниці створення УПА. Зокрема, об 11-й годині розпочнеться спортивно-мистецьке свято Козацькі забави урочиста частина пройде на козацькому острівці. А 12-й годині пройде молодіжна воєнізована естафета, урочисте шокування якої відбудеться біля входу у парк Топільче з вулиці Руської поблизу. Музичного училища про це повідомила начальник управління освіти міськради Ольга Похиляк. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Кривоноса, 3, 5, 7, 9, 11, Петриківська, 13 а 16, 18, 24, 25, 25 а вулиця Достоєвського, 28, Виговського, 13. Про це повідомила керівник преслужби Тернопіль Обленерго Наталя Лисак. І сьогодні, о 15-й годині, члени Тернопільського осередку українського козацтва імені Дмитра Вишнівецького відсвяткують п'яту річницю створення своєї організації. На стадіоні Тернопільського національного технічного університету студенти цього навчального закладу плестимуть маскувальні сітки, які 20 жовтня передадуть на схід. А також проведуть святковий концерт, представлять виставку зброї, яку використовують в зоні АТО. Діятиме польова кухня. Про це повідомив наказ. З нею отаман, генерал хорунжий Тернопільського осередку українського козацтва Володимир Мосейко. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі.